Ваші товариші поранені. В них масивна кровотеча з лівої руки і правої ноги. У вас є дозвіл командира, вогневе прикриття. Це заняття з тактичної медицини для новобранців українських збройних сил. Інструктор Ірина Костенко відтворює для бійців реальні умови бою, коли кров кипить від адреналіну, а часу на порятунок товариша – обмаль. Один, два, три. Ірина працює інструктором з тактичної медицини вже понад 8 років. За її плечима і практичний досвід на передовій, і навчання тактичній медицині за кордоном. У лютому вона проходила навчання за програмою обміну досвідом у Вашингтоні. Початок повномасштабної війни змусив Ірину терміново повернутися в Україну. Але поверталась вона не з порожніми руками. Благодійна організація американських українців United Help Ukraine надала Ірині та її колегам понад 50 валіз з аптечками для першої медичної допомоги. Ми познайомилися з організацією United Help Ukraine у Вашингтоні. Тоді я була у складі групи, яка поїхала за програмою «Відкрите світу» у Вашингтон. Далі ми мали їхати кожні в свої штати і тематично навчатися, мінятися досвідом. Але Путін змінив трошки наші плани. Ми були вимушені повертатися в Україну. І United Help нам допомогли у Вашингтоні зібрати аптечки і спорядження медичне, щоб ми не їхали просто пусті і красиві в Україну. Громадська організація United Help Ukraine надає допомогу Україні з 2014 року, коли Росія розпочала гібридну війну. За ці роки волонтери з району Вашингтона досконально вивчили, що саме має бути у сучасній аптеці військового, і налагодили контакти з постачальниками якісних матеріалів. Спочатку широкомасштабної агресії Росії вони розповсюдили понад 15 тисяч аптечок. Це професійна тактична аптечка, але без уміння користуватись усім цим приладдям вона не має жодної користі. Саме тому аптечки видають лише військовим, які засвоюють усі правила першої допомоги на полі бою, каже Ірина. Зазвичай її інтенсивний тренінг триває 8 годин. За цей час люди повинні навчитись зупиняти масивну кровотечу. І у випадку поранення візьміть турнікет, розкрийте його. Виносити поранених з поля бою. Валю звідси швидко, так? Потім звалити. Від нього коліно ось тут, де лопат. Відновлювати прохідність дихальних шляхів. Ми розвертаємо собі на коліно. Допомогу надає той, хто поруч. А поруч знаходиться звичайний бієць, як і він. Тому вони мають розуміти, що відбуватися, щоб це зупинити. Я вірю в те, що в них все вийде. Я вірю в мою команду, яка сьогодні працює, що в нас вийде донести базові речі, базові навички і базові знання. Тому ми в процесі, і вони всі дуже гарні, я в них вірю, все вийде. В команді Ірини ще троє досвідчених інструкторів. Кожен з них вчить бійців на окремому етапі загального алгоритму. І поки я тягнула, турнікет перестав бути ефективним. Може бути таке? Так. В основі цього алгоритму – досвід військових Сполучених Штатів, який згодом став загальноприйнятим в усіх країнах НАТО. Сьогодні буде тренінг відповідно до TC3. Він буде відбуватись по алгоритму MARCH, тобто масивні кровотечі, AIR, дихальні шляхи, респірація, циркуляція, гіпотермія. І плюс до цього всього буде станція евакуації, де ми будемо вчити, як краще забирати людей з поля бою поранених. Такі інструктажі Ірина та її команда проводять для військових щотижня. Працюють інструктори безкоштовно. Кажуть, головна винагорода для них – врятовані життя. Анна Костюченко, Олексій Якушев для «Голосу Америки» з Києва.